Майже 400 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг отримала Дніпропетровська область. Вкласти гроші планують в траси у напрямку Кривого Рогу, Донецька і П'ятихаток. Всього, за словами дорожників, відремонтують майже 90 кілометрів. Роботи почнуться вже за півтора тижні, а закінчити планують до настання холодів. Поточний ремонт, власне, норм, да, предусматриває собою виконання робіт по ямочному ремонту, усиление конструктива, это или регенерация, или устройством дополнительных слоев, да, без расширения проезжей части.